Love, take it off. She loved that dirty talk, pushing her up against the wall. Hot white wine and bubble gum. She got that rich girl L.A. vibe. She would be good in her daddy's 95. Rough sex on the bedroom floor. Hop in the shower, she begging for more. Do not disturb on the hotel door. Waking the neighbors. Щороку українські школи відпускають у вільне плавання нових випускників. Наприкінці травня традиційно закінчується навчання в кожній школі. Учні відправляються на заслужений відпочинок, а одинадцятикласники вже зараз починають сумувати за рідними стінами своєї школи. Сьогодні ми покажемо вам, як цей урочистий день проходить у Трускавецьких школах. Бога ми навчалися в рідній школі. З Богом сьогодні завершуємо навчальний рік, а випускники завершують своє взагалі навчання в рідній школі. Мені приємно тут бути, це моя школа. Тільки що ми співали гімн, я побачив, як маленькі дітки кладуть руку на серце. І я розумію, вкотре так утверджують, що вартувало поїхати на війну заради них. І хочу звернутись найперше до тих, хто сьогодні покидає стіни цієї школи. Шановні випускники, я в багатьох очах ваших бачу одне слово – свобода. Але свобода – це тільки можливість робити те, що хочеш. Свобода, за словом свобода, є за словом відповідальність. Завжди пам'ятайте, що від тих кроків, які зробите, вийшовши звідси, залежить все ваше наступне життя. Завжди дуже приємно бачити всіх таких усміхнених, радісних, з якимись надіями на майбутнє. Хтось хоче відпочити літом, хтось буде поступати. Я всім нашим мріям, вашим мріям бажаю успішно здійснитися. Я знаю, як ви всі активно готувалися. Я зараз звертаюся до випускників, до своїх випускних іспитів. І як вам активно допомагали батьки. Мені дуже подобаються ті зміни, які відбуваються в нашій школі гімназії, коли і починаючи з директора, і весь вчительський колектив намагається володівати всіма новітніми сучасними методиками виховання. Коли ми купляємо якусь техніку, воно обов'язково вже починає працювати. Особливо, коли проходиш класи, як це подобається дітям, воно надихає нас, мене і депутатів, включати додаткове фінансування. І ми бачимо, що це не падає як вода в пісок, а воно все більше і більше вкладається у голову наших дітей хорошими знаннями. Ну, мені все сподобалось. Ну, і я трошки буду сумувати за школою. Ну, і мені дуже сподобалось бути в школі. Мені пам'яталося за цей рік, що наша школа була дуже гарна. І ще запам'яталося, як наші вчителі нас вчили. І багато різного вони нас вчили. Так, я багато вчився. І нам видали нові підручники. До мудрих людей. Старі вже віднесли в бібліотеку. У нас велике свято. Ми переходимо в другий клас і будемо вчитися теж. Ну, я, чесно кажучи, більше сумую за школою, тому що це було найкраще 11 років, за ними буду дуже сумувати. Ну, радості тут такої сильно немає. Вже йдемо в доросле життя. Які плани на майбутнє? Плани? Ну, поступити туди, куди запланувала. Надіюся, що все буде добре. І там далі подивимося. Емоції дуже особливі, своєрідні. Адже це наче вирости власну дитину. І тепер попереду доросле життя. І дуже переживаю, хвилююсь за них, але думаю, що їхні плани будуть реалізовані, і вони зуміють знайти себе в дорослому житті. Отож, бажаю їм високого польоту і не заплутатись в лабіринтах дорослого життя. Вітаю вас і сьогодні.
сьогоднішнім святом. Святом останнього дзвоника, завершенням, успішним завершенням навчального року. Цей рік був для нас, як і завжди, успішним, результативним. Багато учнів нашої школи здобули перемоги в різноманітних конкурсах, змаганнях, олімпіадах. За підсумками нашого шкільного конкурсу «Золоте зерно», 75 учнів школи стали переможцями. Ну, сьогодні якийсь такий день, коли все перемішалося водночас. І сумно, і тривожно, і якось радісно. Нарешті я вже закінчила цю школу, але коли я згадую, що я вже не побачуся так тісно своїми однокласниками щодня. Сумно, що би хто не казав. Бачу їх таких всі радісні, кожен планує кудись поступити, але вже знаємо, що сюди ніколи не вернемося. І хочеться так сильно плакати. Але це наш день сьогодні, ми маємо сьогодні радіти, бо ми цього досягли самі, закінчили 11 років школи. Мені не віриться, що я вже 11 клас. Так от стою, дивлюся на цих першокласників і учнів старшої школи. Пам'ятаю ще, як я, починаючи від цієї такої лінії, і так пересувався все далі і далі, а тепер не можу повірити, що я вже 11 клас. Звісно, емоції переповнюють зараз. Але і водночас трошки сумно, що йду зі школи, тому що буду якби згадувати, як було там добре. Ну, деколи не добре, але буду згадувати це, що тільки добре. Дуже багато спогадів з моєю групою. Це якби кожен спогад, по суті, це якби приємне. Він, напевно, що це я буду найбільше пам'ятати. Що можеш порадити першокласникам? Ну, першокласникам скажу зразу, що краще починати вчитися, не запускати нічого, бо як запустиш, то вже не зложенеш. Бути весь час в хороших стосунках з вчителями. Ну і просто бути хорошим. Розкажи, що ти сьогодні відчуваєш? Що там все-таки? Переживання, бурні емоції. Як останній день приходжу сюди. Та нічого такого сильного, просто для мене це як просте свято, останній дзвоник знайшов. Я навіть не знаю, як писати свої відчуття, тому що я дуже рада, що закінчуємо школу, але якось так страшно переходити в доросле життя. Дуже неоднозначні відчуття, але емоції переповняються, дуже така напружена. Скажи, будь ласка, чи можете пригадати зараз якийсь найяскравіший момент за час свого навчання в школі, який тобі запам'ятається на все життя? Ой, багато таких моментів, але, напевно, найяскравішим був, коли ми їздилися разом з класом в Славськ. Це було просто чудесно, я не знаю, як це все пояснити, передати, але тоді ми всі дуже сильно об'єдналися з класом, здружилися, і це, напевно, я надіюсь, залишиться так назавжди. Сьогодні урочистий день для мене. Я закінчую 11 клас, я дуже радий за це. Дуже хочу подякувати своїм вчителям, які мене вчили, своїй керівничці і директору, завучу. Ну, всім людям, які мені допомагали вчитися і закінчити цих 11 класів. Дітей, які зараз йдуть вчитися, що ти порадиш? Я би їм порадив перше слухати батьків, потім вчителів, ну і самому думати. Три троскавецькі школи зараз випускають у світ чергову порцію випускників. Що спільного зараз їм побажаєте одним випускникам, які зараз йдуть доросле життя? Ну, сьогодні ми побачили молодих людей, готових до наступного кроку, доросле життя. Все, що ми могли зробити, ми вже зробили. Попереду вже чекає їхня, звичайно, така нелегка дорога. А сподіваюся, то навчання, яке в школі вони здобули, воно і серйозний дасть поштовх для володівання наступним етапом знань і взагалі до своєї кар'єри. Я хочу всім побажати нашим випускникам долати всі труднощі з гордо піднятою головою, щоб все, що в них там попереду чекає, воно по-різному може бути, але колись переможеш, колись отримаєш поразку, але завжди треба встати, пилюку якби обдерти із колін і далі вперед, тому що треба бути цілеспрямованою людиною, треба розуміти, що ти хочеш, куди ти йдеш, і тільки тоді тебе чекає успіх. Я бажаю всім успіху молодим нашим людям.